з високою вірогідністю можемо прогнозувати, що протягом найближчих 3 днів ми будемо знаходитися як мінімум в жовтій зоні. Це, в принципі, не критично, адже в жовтій зоні у нас заборонено буде відвідування соціальних установ сторонніми особами. В принципі, це в нас було і заборонено протягом всього періоду карантину по всім закладам. От, але якщо дійсно буде подальшому зберігатися подібна динаміка, вона буде не спадати, то область може потрапити і до помаранчевої зони, де обмеження вже набагато жорсткіші. Якщо брати по регіону в цілому і подивитися, що це можуть бути за міста або райони, то в першу чергу це у нас місто Хмельницький, місто Старокостянтинів, Красилівський район, місто Шепетівка, Летичівський район та місто Кам'янець-Подільський.